Якщо ви не цікавились спортом, то могли не знати, що Україна була на третьому місці у рейтингу найбільш боксерських країн світу після США та Мексики. Важко перелічити всіх наших чемпіонів – Сидоренко, Цінзірук, Котельник, Нужненко, Сенченко, брати Клички врешті-решт. Але є й нова хвиля. Поява цих хлопців на екранах була не менш яскравою, ніж майбутня їх кар'єра. Олімпіада 2012 року – наша боксерська експансія у Лондон. Ми пам'ятаємо і Гвоздика, і Шелестюка, але більш за все нам запам'яталися ці три хлопці – Василь Ломаченко, Олександр Усік та Денис «Гангстер» Берінчик. Звісно, Лома тоді вже був зіркою та чемпіоном, а от останні двоє стали відкриттям для світу. Окрім високоякісного відбивання макітри супернику, Усік та Берінчик робили справжнє шоу з кожного свого поєдинку завдяки образу козака та гопаку після перемоги. Саме ці кадри облетіли світ більше, ніж будь-який нокаут з тієї олімпіади. Та я пам'ятаю, як у русачків в коментах підгорало від цього. Тому що їм чітко демонстрували. Ми українці, ми прийшли сюди, щоб бахнути борщу та набити комусь їбальника. І борщу ми вже бахнули. Лома та Олександр взяли золото, Берінчик здобув срібло. Та завдяки цьому Україна побачила бум популярності боксу. У 2013 році українці нарешті прикипали до телевізорів не для того, щоб подивитись за ходьбою за м'ячом 20 симулянтів, а щоб слідкувати за олдскульним джентльменським спортом у рамках командного напівпрофесійного промоушену WSB. Звісно, Ломаченку там взагалі нема чого було робити, він давно був на іншому рівні. Усік теж очікувано переміг, а от в Берінчика не дуже задалося. З самої олімпіади ці боксери вважалися нашою ударною трійкою, але ж наскільки різними були ці хлопці. Василь Ломаченко – абсолютний феномен та природний талант, який під доглядом свого батька став одним з найкращих боксерів сучасності. Він є одним з найкращих бійців-аматорів в історії спорту, а в профі був лідером Pound for Pound. Проте, якщо б Василь з Олександром були братами, Усік був би розумним, а Ломаченко – чесним. Лома – дуже відверта та бомбляча натура. Він ніколи не соромився пожартувати про мамок-хейтерів в Інстаграмі. А коли отримав хвилю критики від українців, перестав виходити у ринг з прапором України. Це дуже сподобалось росіянам, які завжди вважали Василя своїм, а от українцям – не дуже. Особисто мені все одно щодо цього питання, тому що кар'єра Василя у боксі – це його справа. Профі-бокс – індивідуальний спорт. Та якщо він хоче виходити хоч із прапором клана Учіх, це його право. Раніше я чув від деяких кримчан слова «ми не з України, ми з Криму», та виявилося, що Лома теж недалеко від них пішов. Він виходив у ринг із прапором міста Білгород-Дністровський, та саме цей стяг встановив у своєму домі у США. Проте на цьому все не завершується. Найбільший косяк Василя – це публікація на своєму офіційному акаунті відео із тренуванням російської армії, а саме тих славнозвісних вічливих людей, тих, хто окупував Крим, його дім. Так, помилитися може кожен, проте Васян провини не визнав та не вибачився. Також Ломаченко, як і його кум Усік, є частиною РПЦ – Московської церкви. Мене не дуже цікавлять конфесії і так далі, але РПЦ – відверто ФСБшна параша, що робить Василя співучасником. Власно кажучи, у нього з Усіком так багато спільного, що здається, що в них один мозок на двох. Обидва тримали розмиту позицію щодо Криму, обидва РПЦшні, та обидва досі угорають по шарію. Так, це не жарт. Із початком повномасштабного вторгнення Ломаченко зробив правильну річ – сфотографувався у формі із зброєю, демонструючи правильний приклад. Ну хоч не у російській формі. Всі ми розуміли, що Ломаченко у теробороні – це весільний генерал. Та нічого поганого у цьому нема. Він може принести набагато більше користі іншими шляхами. Але чи приніс він? Він скасував свій бій, що можна зрозуміти. Але що він зробив замість цього? У теробороні його бачили найчастіше, ніж долар по 29. Це у той час, як медійний Паша Лі поклав життя у бою, а Хлевнюк отримав поранення. Нема питань, можливо, Василь жорстко волонтерів, давав прес-конференції, користуючись статусом суперзірки, збирав гроші, проводив демонстрації на фронті, як Джо Луїс у Другу світову. Ніхіра подібного. Васян, який завжди був дуже борзим, та за словом «у кишеню не ліз», просто зник. Навіть бомбардування його рідного міста, яке він так любить, не змусило його вилізти з нори. Зірка боксу та майбутній член Зала Слави, людина із аудиторією в десятки мільйонів по всьому світу, не зробив нічого, щоб допомогти батьківщині. Тільки залупасив цю картинку в Інстаграмі, закликаючи українців та росіян дружити. Мабуть, натякаючи, що винні обидві держави. Наскільки далеко від нього пішов Усік? Незалежно від чудес у ринзі, Олександр так і не став такою
новою іконою боксу в Україні, якими є брати Клички. А цей РПЦ-шний хлопець шарить в іконах. Навіть зараз можна помітити дуже дивний момент. Усік і досі вважається своїм і в українців, і в росіян. Тому що, як я вже казав, він досить розумний та вміє підбирати слова, щоб сидіти на двох стільцях. Паспорт російський ви зробили? Ні, у мене один паспорт, паспорт громадянина України, тому що ми не маємо права мати в Україні двойне громадянство. Так, Усік казав, що Крим божий, та казав, що ми все одно не можемо поїхати до Криму, не кланяючись російським прикордонникам. Але в останньому він трохи має рацію. Росіяни забрали в нас Крим, зараз він не в нас, а в них, та ми маємо забрати його назад, дипломатичним або військовим шляхом. Якщо б Олександр додав ці слова, це було б правильно, проте він не додав. Він казав, що війни нема, а просто на горі не поділили портфелі, та бомбив, коли його звинув бачували у співпраці із росіянами. Ну, він однозначно не правий. Війна йде з 2014 року. Проте наш уряд не розривав із Росією дипломатичних та торгових відносин аж до 24 лютого. А Київстаром і досі володіє росіянин. Тому у Усіка бомбило ще й від того, що журналісти постійно атакують його, а не свій же уряд. Однак Олександр на пару із своїм кумом знявся у ватному РПЦ-шному ролику, що було частиною руснявої пропаганди, а потім і взагалі провів трансляцію із Шарієм, інформаційним терористом. Одного разу Усік відповів на хвилю критики, пообіцявши розібратися із диванними. Та цей виклик прийняв наш борець Богдан Грицай. Але Олександр знов довів, що він розумний, та не настільки тупий, щоб битися на вулиці із борцем. Усік майстерно тримав максимальну братню та одиннародню позицію. Чого варта його фраза «Якщо росіянин на мене нападе, вбиватиме мене та мою родину, то тоді, мабуть, я буду готовий вбивати окупантів». Цікаве формулювання. Знаєте, якщо хтось захоче вбити мою родину, мені буде все одно, росіянин це чи українець, ти вже у куті. Та й всі ви зробите так саме. Але це не питання самооборони, це питання російського окупанта, який напав на Україну. Я ще дивувався, коли русачки у коментах під моїм зверненням, де я їх послав, наводили мені у приклад Усіка. Мовляв, от треба як він, за православних, за слов'ян. А росіяни ні при чому, це Путін винен, та й взагалі не лізь у політику. Знаєте, коли росіяни когось хвалять та вважають класним пацаном, це наводить на роздуми. Непереможний боксер, колишній абсолют у крузервейті та діючий чемпіон світу у надважкій вазі. Що може бути крутіше? В Америці старих часів чемпіон у надважкій вазі вважався другим після президента. Настільки багато впливу має така людина. Мабуть, Олександр просто таки гори звернув завдяки цьому. На момент перших ракетних ударів Усік був за кордоном, але одразу повернувся, за що йому повага. Він теж вступив у віртуальну тероборону, зробивши фото зі зброєю та давши чіткий сигнал, що зараз він з Україною, час захищати країну. Проте після цього він вирішив повернутися за бугор заради гучного бою із Ентоні Джошуа. Але наскільки це допоможе Україні? Привернути увагу світу до війни? Ну, а куди вже більше уваги? Тому що бій назначений на 20 серпня, через півроку після вторгнення, та у березні ще не всі були впевнені, чи втримуємось ми. Працювати на перемогу треба було одразу, а не відкладати це на півроку. Заробити грошей та віддати їх на ЗСУ? За цей бій Усік має отримати 65 мільйонів євро. У новинах пишуть, що він вибив собі більший гонорар, як жертва війни. Отримавши гроші, він заплатить податки, віддасть процент менеджерам, промоутерам, тренерам. Він оплатить всі свої оренди та кредити. Та якщо після цього Україні залишиться 20-30 мільйонів, це буде бімба. За півроку. Але його гроші – це його гроші. Та його справа. Проте, просто нагадаю вам, що Притула, який не є відомим на весь світ спортсменом, зібрав 16 мільйонів доларів за кілька днів. Зібрав тому, що міг, та тому, що хотів. Як вважаєте, скільки би міг зібрати чемпіон світу у надважкій вазі, котрого хочуть бачити ЗМІ всього світу, та який може просто подзвонити по телефону багатьом зіркам – від Тайсона Ф'юрі до того ж Ентоні Джошуа? Бійці UFC примудряються світитись на всіх телешоу безпосередньо під час підготовки до бою. Та у той же час ми не бачили Усіка майже ніде, де він міг би донести правду на весь світ та оголосити збір. Великий Мухаммед Алі навіть особисто літав до Саддама Хусейна та своїми руками повернув з полону американських солдат. Це є чемпіон. Він не чекав Адієв.
Ви не побачите, як Усік збирає прес-конференції по всьому світу. Не побачите, щоб він проводив благодійні спаринги, які здатні заробити скажені гроші. Він не їздить на фронт для підтримки бійців, як робили Джо Луїс та Макс Шмелінг. Не побачите, як він їздить на перемовини у Європу та вирішує питання у Києві, як роблять брати Кличкі. А Володимир не мер, міг би просто пересидіти десь. Православний Усік навіть не намагався використати свій православний вплив та спробувати витягнути наших хлопців з полону, бо, мабуть, Усік не Мухаммед Алі. Хоча навіть Папа Римський намагався це зробити. Ти ж казав, що ти з росіянами один народ. Якщо ти з своїм народом не можеш домовитись. Але ми забули третього. Дениса Берінчика, хлопця із Луганської області. Теж непереможений боксер. Чемпіон з боксу без рукавичок та справжній шоумен, який виходив у ринг у костюмі Маріо та навіть костюмі Зека. Я колись любив приколюватись через любов Дениса до шансону та іншого блатняку. Але коли прийшов час, Берінчик надів форму не для однієї фотки, а щоб боронити країну. Він не настільки відомий, як Ломаченко та Усік, але робить все, на що здатен. Та за такого боксера ніколи не буде соромно. Та дуже приємно було бачити Дениса поруч із справжньою легендою – Ігорем Вовчанчиним, якого, на жаль, знають набагато менше, ніж цю боксерську трійку. Але я ніколи не забуду турнір Pride 17 у 2001 році, коли він поклав український прапор на арені Tokyo Dome перед десятками тисяч глядачів. Ми говоримо про людину, яка офіційно виграла більше турнірів з боїв без правил, саме боїв без правил, а не ММА, ніж будь-хто інший. Як я вже розповідав, коли вдарили перші ракети, Ігор пішов у тероборону Харкова, а зараз він є дуже потужним волонтером, який розвозить їжу та допомогу у найнебезпечніші місця та купляє авто та дрони для ЗСУ. Людина, яка завершила кар'єру ще у 2005 році, робить в рази більше діючого чемпіона світу з боксу, тому що це стара школа, вона ж найкраща школа, що Вовчанчин знов довів. Ігор сам дуже зайнятий, а я все ніяк до нього не доберусь. Тому мені дуже сумно, що наші охуїнні українські журналісти нализують сракотан російським лібералам та навіть відвертим ворогам, у той час як українська легенда ММА залишається без уваги. Важко уявити, як багато б Ігор зумів зробити у момент своєї пікової слави, та він би навіть японські гаубиці контрабандою протягнув би в Україну. На жаль, навіть зараз виповзають в коментах генії зі словами «А що не так з Ломаченко, він же в теробороні». Ну, тоді і я в теробороні, і взагалі всі в теробороні, якщо судити по військовій кар'єрі Василя. Не треба шукати того, що нема, коли в нас є Берінчик, Вовчанчин та Амосов – справжні люди. Сподіваюсь, Усік нарешті прокинеться та почне працювати на перемогу. Та якщо він це зробить, люди вже не будуть обсмоктувати його слова про Крим, а говоритимуть про внесок у боротьбу. Діяти треба вже зараз. Окремий зведений батальйон міста Полухи знову потребує допомоги. Треба нашкребти 180 тисяч на джихадомобіль. Окремий зведений батальйон міста Полухи виражає подяку Роману та його каналу Wolf Combat, а також усім глядачам за допомогу у зборі коштів на автомобіль Ніва. Нашому підрозділу дійсно не вистачає автомобілю такого типу. Кожного дня проводить виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава! Сподіваюся на вашу підтримку. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!